маємо шанс вивезти закарпатську бринзу УВ. Закарпатську бринзу, а не фестивальну бринзу. На території такого міста, як Рахово, проводиться фестиваль «Гуцульська бринза». Но до бринзи то нічого немає спільного, це я вам говорю як людина, яка працює у фестивальному русі дуже давно. Реально сир овече у Європі зараз коштує 30 євро, 750 гривень зараз у кілограм. Звісно, ми ще не в Європі, але нормально люди, я продаю свій сир козачий, приблизно на 250 гривень кілограм. І продаю, і не хватає. І не хочу більше кози, бо не люблю робити. То зато пропоную об'єднатися, аби кожен мав такі доходи, а може і більше, як у мене. Ну тут що придумано, в мене газонокотельник, де я можу гріти молоко і можу охолоджувати. Льодяний агрегат там дає 3 тонни водою льодяною, дає і роблю, що хочу. Цим ріжу, молоко пастеризую 72 рази на 3 минути, а цим ріжу, так як ви ріжете, коли вже скисло.